Нещодавно минуло 40 днів, як Яна поховала свого чоловіка Анатолія. Він пішов воювати добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Загинув, захищаючи суверенітет України. Анатолій був добрий, хоробрий, сміливий, люблячий чоловік. Він залишився назавжди для мене героєм. І хочу побажати, мабуть, іншим, щоб цінили кожну мить свого життя, кожну секунду. Тому що все може змінитися в один момент. Нині з рідними та друзями сім'ї дівчина вперше бігтиме дистанцію у 2 кілометри в пам'ять про коханого. Це для нас велика втрата і робимо все можливе для нього. Брати, друзі, всі біжать, так, всі біжать за Анатолія. Ми нещодавно втратили його, тому цей біль якось намагаємося стимулювати. І дуже добре, що організатори якраз саме організували такий забіг, щоб всі пам'ятали своїх полеглих героїв. Патріотичний забіг «Біжу за героя» в Ужгороді організували волонтери, аби вшанувати тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Учасникам марафону роздали номери. Під кожним – прізвище воїна. Людей наплив дуже великий. Кожна людина біжить за свого героя, любимого. Я біжу, наприклад, за капушу Олександра. Це військовий 14-го року. Костянтин теж вирішив взяти участь у марафоні. Каже, бігає давно. Подібні марафони не пропускає. І нині прийшов, аби вшанувати пам'ять героїв нашого часу, а ще задонатити для армії. Я просто вибрав картку і так. Як часто? Не пропускаю ні один забіг. Стараюсь на всі забіги всіх участвувати. Вони всі круті, вони всі молодці, бажаю їм бути такими міцними і щоб все дуже скоро закінчилося. Підтримати воїнів прийшли понад 100 ужгородців. Учасники готуються долати 2 дистанції – 2,5 кілометрів. Розминку завершили, тож час стартувати. Рух! Ужгородці щиро вірять, що вже зовсім скоро святкуватимуть перемогу України у нелегкій боротьбі з агресором.